У Краматорську підвели підсумки щодо оцінювання діяльності депутатів міської ради. Представники громадської організації «Точка доступу» розпочали проєкт ще восени минулого року. Він охопив 14 міськрад з 8 регіонів країни. Оцінювали роботу депутатів за 18 показниками від 1 до 5 балів. До уваги бралося розміщення депутатами інформації про себе, декларування доходів, виступи на сесіях, активність під час роботи комісій та інше. Що є об'єктивна методологія, яка враховує різні показники. Сьогодні ми підсумовуємо і надаємо власне відзнаки тим, хто отримав максимальні показники, але і з урахуванням експертного опитування, яке проводилося паралельно. Для нас головне не поставити там когось в кути чи сказати хтось найкращий. Для нас головне, щоб депутати орієнтувалися на сучасні підходи взаємодії з своїми виборцями і таким чином впроваджували цю практику. Оцінкою точки доступу найвищі бали отримали Андрій Безсонний, Валерій Власенко та Світлана Фоміна. Ви знаєте, благодаря цьому проєкту я розумію, що можна працювати ще більш професіонально. Я убедила, що робимо ми абсолютно правильно. Це дисциплінує, звісно. Ми розуміємо, що наскільки за нами наблюдають, і ми повинні однозначно виконувати свою роботу дуже якісно. Цей проєкт в тому числі стимулює депутата видеть свою работу со стороны. Очень много людей, которые выполняют работу, считают, что они ее сделали. Люди это восприняли, увидели, а вот преподнести для широких масс является для них проблемой. До паралельного оцінювання долучилися науковці, журналісти та громадські активісти. За їх оцінкою, максимальні бали отримали 4 депутати – Валерій Власенко, Лілія Кісліцина, Світлана Фоміна та Денис Ошурко. Стільки ж депутатів отримали оцінку «добре». І я впевнена, що саме така робота, саме оцінювання депутатської діяльності задасть критерії нового депутатського корпусу, який стане ще більш, скажімо, актуальнішим і ще більш буде відповідати потребам громади Краматорська. Ті обранці, оцінка яких максимально співпала за результатами обох груп, цьогоріч вперше отримали відзнаки «Кращий депутат Краматорської міської ради». Натомість більшість депутатів отримали 3 за оцінками їх діяльності. В якості підсумків активісти точки доступу озвучили депутатам перелік рекомендацій, які зможуть поліпшити їх рейтинг в майбутньому.